Вітаємо у проєкті «Сьогодні головне» на Суспільному. Я Поділля. Мене звати Олена Кміняш. Про рівень злочинності у нашому регіоні і про те, як громадяни можуть допомогти поліції та так, щоб не зашкодити. Про це будемо говорити із речницею головного управління Нацполіції у Хмельницькій області Інною Глегою. Слава Україні! Героям слава! Пані Інно, розкажіть, будь ласка, тож як змінився за оцих 3 тижні рівень злочинності? На сьогоднішній день ми фіксуємо суттєве зниження загальнокримінальної злочинності. Набагато менше стало побутових злочинів, майнових злочинів. Це пов'язано також з тим, що зараз вулиці посилено патрулюють правоохоронці. Практично без зупину у всіх куточках наших міст і сіл є працівники поліції, які несуть службу дійсно 24/7. Ну і, звісно, нам дуже сильно допомагають і наші пенсіонери органів внутрішніх справ, які повернулися, можна сказати так, у наші лави і теж патрулюють на рівні з діючими правоохоронцями. І територіальна оборона нам допомагає, і, звісно, громадяни. Єдиний нюанс, я хотіла би звернутися зараз до усіх громадян. Ми вам щиро дякуємо за ту підтримку, яку ви нам надаєте, але ми маємо зараз мати критичне мислення, тверезо мислити, щоб не розпорошувати зусилля правоохоронців. Що я маю на увазі? Ми дуже багато отримуємо повідомлень, в яких люди просто перестраховуються. Ну, до прикладу, хтось йшов по вулиці і тричі подивився у мобільний телефон, можливо, він щось знімав, перегляньте, перевірте, будь ласка. Ви маєте розуміти, що у нас теж обмежений людський ресурс. Люди фактично не відпочивають. Тому давайте критично сприймати ситуацію. Давайте робити те, що ми можемо зробити. До прикладу, якщо у вас є чат вашого будинку, вашого ОСББ, і у ваш будинок заселилися чи ваші якісь родичі, вимушені переселенці, чи, можливо, хтось новий приїхав, придбав житло, будь ласка, познайомтеся з ними, повідомте все в чаті усіх мешканців будинка про те, що з'явилася на території нова людина, новий автомобіль. Тому що досить часто ми отримуємо від практично усіх мешканців будинку одне й те саме повідомлення: перевірте, ось такий там підозрілий автомобіль. З'ясовується, що людина просто переїхала і мешкає. Оце ось такі дрібниці, вони допоможуть нам зосередити наші ресурси, робочі ресурси, людські на більш важливих задачах. Не припиню говорити про те саме освітлення в будинках, тому що ми до цього часу отримуємо повідомлення про те, що якесь підозріле світло-синього, зеленого, фіолетового кольору. Перевіряємо, виявляється, просто у людей встановлені чи гірлянди, чи якісь специфічні лампи, фітолампи, або ж просто люстри перемикаються на кольорове світло. Дбайте про такі речі, не вмикайте, думайте, до чого призведе кожна ваша дія. Думайте, що ви публікуєте у соціальних мережах, тому що маю на прикладі власного знайомого, який просто хотів показати, написати своїм друзям у Фейсбуку, що з ним все гаразд, і виставив шматок карти свого міста, я не буду казати, яке це місто, і одразу надійшла купа дзвінків до спецслужб, до поліції про те, що він чинив якусь підозрілу дію. Тому контролюйте в першу чергу кожен власний крок, які це наслідки може мати і особисто для вас, і для працівників поліції, скільки буде задіяно ресурсів, щоб перевірити ту чи іншу інформацію. У яких випадках громадянам все ж таки варто не втрачати пильності і повідомляти туди, куди слід? Звісно, є ситуація, коли потрібно бути особливо пильними. Це якщо ви бачите підозрілих осіб, які, наприклад, фотографують об'єкти критичної інфраструктури, військові об'єкти, які запитують, цікавляться місцем їхнього розташування, це вже має викликати підозру, повідомляйте про такі речі. Ми навіть створили спеціальний бот для мешканців Хмельницької області у Телеграмі. Він є зазначений у наших соціальних мережах та на сайті, куди можна надавати таку інформацію, і причому з фото і відео, там досить зручно, тому що є розподіл інформації про підозрілі транспортні засоби, про підозрілі автомобілі, про підозрілі речі обов'язково повідомляєте. В жодному разі не чіпайте їх руками. Але знову ж таки звертаюсь до громадян, не забувайте власні речі, тому що маємо безліч випадків, коли забута іграшка, м'яч на гральному майданчику, забута жіноча сумочка викликають просто нереальну паніку у людей і знову потребують задіяння великого ресурсу працівників поліції для перевірки цього повідомлення. Тому ще раз будьте пильними і обачними з власними речами. Але в таких ситуаціях, якщо ви вже побачили щось підозріле, однозначно повідомляйте. Це стосується підозрілих людей. Також на сьогоднішній день ми знаємо, що працюють диверсійно-розвідувальні групи, і ми маємо об'єднатися, щоб не дати їм
перемогти українців. Близько 20 тисяч переселенців залишаються зараз уже в нашій Хмельницькій громаді. Скажіть, пані Інно, чи звертаються із таким дуже актуальним проблемним нині питанням, як зникнення або неможливість зв'язатися зі своїми рідними? Чи були такі звернення? На жаль, такі заяви до нас надходять, як і від мешканців Хмельницької області, так і від тих людей, які сюди переїхали, від вимушених переселенців, але вони втратили зв'язок зі своїми рідними, близькими чи знайомими, які залишаються на інших територіях. Станом на сьогоднішній день, від початку війни, ми маємо 29 таких звернень, але хочу дати всім надію, тому що на сьогоднішній день 18 людей вже розшукано, вони здорові, вони живі, і їхнє місце знаходження повідомлено їхнім родичам або заявникам. Ще 11 людей ми розшукуємо за допомогою наших колег у інших областях, і я хочу сподіватися, що вони також будуть знайдені живими і здоровими, тому не втрачаємо надію. Щодо людського ресурсу, ви зауважуєте, що, направду, і обмежений цей ресурс у поліції, і цілодобово працюєте. Чи можете ви розраховувати, а можливо і розраховуєте, вже використовуєте якусь волонтерську таку підтримку людей, можливо, звичайних громадян у якихось справах, де вони реально можуть бути корисними? Звісно, волонтери нам завжди допомагали і допомагають, і це абсолютно різні напрямки діяльності, від якогось матеріально-технічного забезпечення працівників спецпідрозділів, навіть до таких елементарних речей, коли на блокпости людям просто підвозять гарячий чай чи гарячу їжу. Це для нас все дуже вкрай важливо, тому що це дозволяє нам протриматися. І треба розуміти, що люди стоять без перестанку на блокпостах, несуть чергування. І навіть в той момент, коли ви ховаєтеся в укриттях, а вони їдуть на виклик під час сигналу тривоги, вони ризикують своїм життям, але продовжують працювати для того, щоб наше місто було безпечне. Хочу також зауважити і нагадати, що у нас заборонений зараз продаж алкоголю, в тому числі і кустарного виробництва. Будь ласка, майте на увазі, що більшість побутових злочинів ще навіть у довоєнні часи у нас вчинялися саме на підставі споживання алкоголю. На сьогоднішній день вкрай важливо, щоб ми позбулися бодай від такого явища, яке провокує непотрібні зараз нікому конфлікти. Ну і нагадую, що кермування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння передбачає, що зараз у воєнних умовах транспортний засіб буде вилучатися і через рішення суду направлятися на потреби ЗСУ. Дякую вам за нагадування, дякую за роз'яснення. Сил і вам, і нам всім. І разом до перемоги!